Далі будемо говорити про ситуацію на території тимчасово окупованого Криму, по об'єктах, на території якого, як ви, я переконаний, знаєте, Збройні Сили України впродовж останніх днів завдали кілька дуже болючих ударів для окупантів. Тепер росіяни під приводом евакуації населення можуть вивезти на територію РФ культурні цінності з музеїв Севастополя. Таке завдання окупаційна адміністрація поставила місцевим надзвичайникам. Відповідне оголошення окупанти оприлюднили на сайті так званого Севастопольського МНС. Мовляв, одне з завдань рятувальників – це евакуація не лише населення, а й культурних цінностей. У Севастополі окупанти вже тиждень фіксують прильоти. Зокрема, 22 вересня удару зазнав штаб Чорноморського флоту. За повідомленнями засобів масової інформації, в атаці були задіяні три ракети «Шторм Шедов». Прилітало і в Інкермані, там розташована нафтобаза Чорноморського флоту. За повідомленням так званого губернатора Розважаєва, спрацювала протиповітряна оборона, після вибуху зупинили рух морського транспорту та оголосили повітряну тривогу. Тимчасове міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України закликає українців тимчасово покинути територію окупованого Криму. Про це заявила віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. І зауважила, що для убезпечення власних життів перечекати небезпеку можна на підконтрольній території України або в третіх країнах. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, зараз з нами на прямому зв'язку. У нього і розпитаємо про те, які настрої зараз панують на тимчасово окупованому півострові. Пане Рефате, вітаємо вас у прямому ефірі. Вітаємо. Доброго дня всім. Пане Рефате, отже, після такої постійної і влучної бавовни, які настрої зараз панують у окупантів і у колаборантів? Ну, якщо ми говоримо про окупантів і тих, хто їм служить, Криму, то тут такий, знаєте, широкий спектр відчуттів в них. Ми слідкуємо за різними пабликами, там переповнені такими галасами, істерика, розпач. Деякі завдяки своєму страхові вони осмілюються щось і запитувати у окупаційної влади, зокрема, а де розхвалені засоби протиповітряної оборони. Багато хто приймає участь в цих пабліках, вони запитують самі себе і інших, а що ж буде далі, куди бігти, бо одразу вказують на те, що всі їм відомі бомбосховища не готові, вони не відремонтовані, і взагалі їх дуже мало. От такий загальний настрій серед тих, хто служить окупантам, і тих, серед тих, хто поселився в Криму, а таких, ви знаєте, дуже багато, близько мільйона осіб. Напередодні інтернетом ширилися непідтверджені дані про те, що окупанти нібито чи то перекривали в'їзд в Севастополь, чи то обмежували його після ударів по штабу Чорноморського флоту. Що вам про це відомо? Вони це роблять дуже часто. І буквально сьогодні вранці, скажімо, взагалі ці дороги на Крим були закриті тимчасово з боку материкової частини України, яка теж тимчасово окупована, і окупанти на контрольно-пропускних пунктах це пояснювали тим, що в Криму повсюду повітряна тривога, хоча і не було сьогодні от на північних районах Криму такої тривоги. Ну, вони проводять різні свої заходи для того, щоб нібито посилити всякі режимні заходи і можливо переміщення якихось засобів протиповітряної оборони. Крим вже став такою класичною прифронтовою територією, і там відбувається дуже багато подій, пов'язаних з військовими такими завданнями. А що з Кримським мостом? Як він зараз функціонує? Як багато техніки і військових росіяни завозять на тимчасово окупований півострів? Чи, можливо, навпаки, вивозять? Тікають? Ну, міст через Керченську протоку залишається головною артерією, незважаючи на те, що він обмежений щодо пересування. Ну, принаймні, вони ще ремонтують і хочуть встановити другий проліт
який був пошкоджений, коли сталися два підриви мосту. Один з пролітів був встановлений на початку вересня, а другий вони запланували, якщо судити з того, що вони говорять, десь на середину листопада. І тим не менш, сполучення залізнодорожне зберігається, і це є, ще раз повторюю, головною артерією, завдяки якій перекидується до Криму і військова техніка, і пальне також. Це дуже важливо, бо Криму зараз не вистачає пального для цивільних, оскільки воно все прямується до військових. Пане Чапаров, я припускаю, що ви, звісно, бачили не лише те відео, яке зафільмували очевидці прильотів по штабу Чорноморського флоту на території Криму, але й дуже ймовірно бачили фотографію, яка була зроблена невдовзі або під час цієї атаки, де людина тримає папірець в руці на тлі диму, який піднімається з цієї будівлі, і на цьому папірці, хоч і розмито, але дуже добре можна прочитати: Крим – це Україна. І я думаю, багато людей, які побачили цю фотографію, пережили таке піднесення, тому що дуже важливо нам усім відчувати цей зв'язок з нашими людьми, які нині проживають на території Криму і чекають деокупації. Як живуть сьогодні ці люди і які у них настрої, за вашу інформацію? Так, дійсно, ви тут абсолютно праві. Ми ж говорили про одну частину населення Криму, про, власне, окупантів і тих, хто їм прислужує, але є і інша частина. Це сотні тисяч людей, громадяни України, це кримські татари, етнічні українці, люди інших національностей. Вони очікують на звільнення Криму. І кожна така атака для них це є, ну, така, ну, дуже суттєва підтримка і піднесення вони дійсно відчувають, вони підбадьорюються цим і усвідомлюють, що, ну, звільнення буде обов'язково. Вони не можуть, як, скажімо, колаборанти в пабліках висловлювати свої радісні почуття, але, ну, ми маємо тісний зв'язок з багатьма людьми, і на спілкуванні з ними ми можемо це переносити на оці сотні тисяч людей. Ну, це дійсно для них це очікування і очікування, ну, у такому скорому часі, да, найближчому часі. І цього і нам би дуже хотілося би, бо все-таки вже 10-й рік, як Крим окуповано. Пане Рефате, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на прямому зв'язку. Так, дійсно, Крим – це Україна, і росіянам там не місце. І українські збройні сили все частіше це доводять окупантам.